Бахмут. Щоб підтримати. Гурт «Антитіла» потрапив у гучний скандал. Співзасновник Сергій Вусик відмовив військовому у проханні використати пісню «Фортеця Бахмут» у власному відео. Про інцидент розповів Віталій Верес у своєму інстаграмі. За його словами, він хотів зняти ролик про битву під Бахмутом, де втратив зір. Друзі, хочу поділитися з вами ситуацією, яка мене дуже-дуже вразила. Ми надихнулися створити відео про найголовнішу битву мого життя – битву під Бахмутом. В пошуках музики ми зупинилися на композиції гурту «Антитіла» «Фортеця Бахмут», яка, на мій особистий погляд, ідеально підходила під цю історію. Відтак військовий написав Сергію Вусику з проханням використати їхній трек та позначити його на сторінці гурту, на що отримав різку відповідь. Мовляв, таких як він тисячі, і чому вони мають це робити? З якої радості ми маємо це робити і давати дозвіл викладати наші пісні? Нас таких тисячі, і ми самі не виключення. Як це стосується пісні, і щоб ми ще вас позначали? Після розголосу у соцмережах Сергій Вусик відреагував на інцидент. Він записав відео, у якому попросив вибачення у військового. Я визнаю, що був неправий. Я жодним чином не хотів образити чи принизити військового. Так, я не розібрався і не заглибився в те, з ким розмовляю. Військового, який ще й отримав поранення, навіть на війні, я не міг би подумати, ображати умисно. Окрім того, додав, що їхній трек «Фортеця Бахмут» є у вільному доступі і не має жодних заборон для використання. Надія Ковальчик, телеканал НТА.